Сезон кавунів набирає обороти, і часто виникає питання, як же обрати кавун, щоб він точно був стиглим і смачним. За порадою нашого агронома, 100% варіант – це зробити пробку, і тоді ви точно будете знати. Але, на жаль, не завжди є така можливість, тому ми постарались зібрати декілька інших варіантів, щоб дізнатись стиглість кавуна. Стиглі кавуни мають бути цілими і свіжими на вигляд. Просте ж те, щоб не було мілких пошкоджень та подряпин на шкірці кавуна. Краще обирати плід в межах 8-10 кг середнього розміру. Серед ранніх сортів та гібридів оптимальна вага 5-8 кг. Можна стиснути шкірку кавуна, якщо вона вгинається, то кавун, скоріш всього, в'ялий і несмачний. Якщо тріщить, то це ознака стиглого кавуна. Але варто звернути увагу, що кавун тріщить всього один раз, і якщо це відбулось під час транспортування, наприклад, то потім при вашій спробі він може не видати характерний звук. Також варіантом є постукати по кавуну. Дзвінкий дзвук – це ознака стиглого кавуна. Глухий стук лунає від недозрілих або перезрілих плодів. Засохлий хвостик – це ознака того, що кавун дозрів і перестав брати з ґрунту вологу. Але варто врахувати, що у зірваного недозрілого кавуна хвостик теж засохне через 3-4 доби. Бажано, щоб м'якоть кавуну була однорідною, тому що жилки можуть бути ознакою того, що кавун перестиг. І ще одна ознака – жовта пляма на шкірці кавуна. Якщо вона невеликого розміру, це значить, що кавун стиглий. Якщо багато жовтого, кавун вже перестиг. Пам'ятайте, правильно обраний кавун може зробити день яскравішим і допомогти вам насолодитися смаком літа. Якщо знаєте якісь секрети чи лайфхаки при виборі гарного і смачного кавуна, діліться в коментарях.